закон проти, не буде змінений статус нашої лікарні, і штат, і структура. Ви розумієте, так? Штат – це кількість робочих, кількість працівників і кількість відділ, структура. Чи не буде скорочено, скажімо, після того, як ми підемо? Дякую за запитання. Ну, ви всі розумієте, що дійсно лікарня вже не буде називатися районною, вона буде називатися лікарнею Вінницької територіальної громади, клінічна, як і є сьогодні, некомерційне комунальне підприємство Вінницької міської територіальної громади. Не буде ні номера поки що, нічого не буде. Поки ми в процесі пандемії, ніяких реорганізацій не буде. Взагалі, рекомендації сьогодні держави, що для того, щоб був процес більш плавний укладання всіх угод, це має бути юридична одиниця, яка повністю перейде, просто змінить власника. І все. Змінить власника, який буде оплачувати комунальні послуги, як це відповідно до законодавства оплачувались раніше районною радою у вашому випадку, а у нас і в школах, і в інших закладах, і в охороні здоров'я всі також комунальні послуги оплачувалися з міського бюджету, об'єднаної територіальної громади. Я дала відповідь на ваше питання.